24 лютого вся країна прокинулась від вибухів. Ми похапцем будили дітей та коханих, збирали валізи та полишали власні оселі, тікаючи від війни. Хтось сідав в авто та стояв у кілометрових заторах. Хтось приїздив на вокзал, аби знайти місце в заповнених вагонах. Рятуючи своє життя та життя дітей, полишали речі, які вже не мали ніякого значення. Адже головне – це життя. Та майже кожен українець через повномасштабне вторгнення розлучився з найріднішою людиною. Тому я, Лілія Ребрик, обіцяю, що зроблю все можливе, аби ті, хто розлучилися, знову обійнялися. Бодай на мить. Це проєкт «Дочекаюсь».